Дивіться у цьому випуску. Активіста Біляла Аділова звільнили у залі суду. Но следствие еще не закончилось, оно только начинается. Меджліс подав скаргу до Європейського суду з прав людини. Сила. Другого ничего Россия не понимает. У Києві відкрили новий офіс прокуратури Криму. Ми маємо 31 обвинувальний акт щодо колишніх депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Добрий вечір. Час новин на телеканалі АТР. 31 березня, 1128-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. У Криму звільнили активіста Біляла Аділова. Київський районний суд окупованого Сімферополя ухвалив таке рішення. Клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді арешту відхилили, але кримінальну справу все ж відкрили. В середу біля будівлі підконтрольного Кремлю Верховного суду Криму невідомі в масках викрили Біляла Аділова. Пізніше виявилося, що це були ФСБшники. Аділову закидають застосування сили щодо представника влади або його родичів. Следствие еще не закончилось, оно только начинается по данному уголовному делу. И мы, как законопослушные граждане, будем являться по первому требованию следователя. Меджліс подав скаргу до Європейського суду з прав людини. Скарга до ЄСПЧ пов'язана із забороненою російською владою діяльності Меджлісу і включенням його до списку екстремістських організацій. У Меджлісі вважають, що ці дії порушують статтю 11 про свободу зібрань, об'єднані Європейською конвенцією про захист прав людини і основних свобод. Також заявники зазначили, що членів представницького органу кримських татар переслідують у зв'язку з їхньою політичною позицією. Торік у квітні підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму заборонив діяльність Меджлісу на території анексованого Криму та Росії. Все документы в Гааге. Мы абсолютно уверены в том, что решение будет позитивным. Какое бы ни было бы решение, Россия его выполнять уже заранее не намерена. Сила. Другого ничего Россия не понимает. Речь не идет о войне. Речь идет о углублении экономических санкций, в первую очередь. Это введение эмбарго на энергоносители России. Международное сообщество должно запретить всем странам покупать нефть и газ России. Повернути півострів – це наше спільне завдання. Таку заяву зробили генеральний прокурор України Юрій Луценко і лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Вони взяли участь у відкритті нового офісу прокуратури Криму у Києві. В холі будівлі рясніє мапа України, у коридорі картини з кримським краєвидом. В кабінеті два стяги – жовто-блакитний та кримський. На стенді – світлини керівників окупаційної влади. На відкриття офісу Кримської прокуратури завітав генеральний прокурор України Юрій Луценко. 31, то, что я говорил, что это касается депутатов. По 78 человекам. Уже в суде 31. 31 в суде, да. А сколько их всего? Их всего было 78 депутатов. Луценко зазначив, головна мета Кримської прокуратури – деокупація півострова. А для тих, хто сприяв анексії Криму, надзорне відомство підготувало покарання. Ми здійснюємо розслідування усіх депутатів, близько 100. На цей момент 31 обвинувальний акт пішов в суд. Ще 10 суд нам дозволив розпочати заочне розслідування, тобто ближчим часом, і вони отримують обвинувальні документи. Працівник силового органу автоматично підпадає під статтю державної зради, якщо він одягнув форму російських окупаційної держави. Лідер кримських татар, народний депутат Мустафа Джемілєв наголосив на необхідності розслідування злочинів російського режиму в Криму. Закликав не забувати про те, що зникнення та переслідування кримських татар та проукраїнських активістів тривають. Оккупация произошла не только военной силой Российской Федерации, там была в течение многих лет происходила мощная инфильтрация российской разведки. То есть задача прокуратуры будет заключаться в том, чтобы всех этих людей вывести наружу, а потом после деоккупации, видимо, будет речь идти о конкретном наказании этих преступников. Но сейчас, даже вынося обвинения против этих людей, у нас появится возможность передавать дела эти в Интерпол и, по крайней мере, ограничивать их передвижение. В прокуратурі Криму нагадали, Україна готує документи до Гаагського суду, аби розслідувати злочини, скоєні окупантами в Криму. Ільвіна Сидбулаєва, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР.
Лише 15% українців хочуть, аби Крим був кримсько-татарською автономією. І Міністерство інформаційної політики представило аналітичний звіт за результатами опитування «Кримське питання в Україні». З даними опитування, 76% населення України переконані, що Крим має належати Україні, 4% респондентів, що Росія, а 12% опитаних вважають, що Крим має бути незалежним. Також зазначається, що 59% українців вважають, що держава має проводити спеціальну політику щодо кримсько-татарської культури. Опитування проводилося у березні дослідницькою компанією InMind. Всього було опитано 1000 осіб у 77 населених пунктах. Чи вони є лише у нас вийшли доволі оптимістичні результати. Тобто українці є, по-перше, 86% українців сказали, що вони особисто хотіли би, щоб Крим повернувся до складу України. Тобто вони пам'ятають про Крим, вони про нього не забули. Муфтіят, створений торік у Києві, не можуть зареєструвати в Україні. Міністерство культури відмовляється включити його до реєстру релігійних організацій, бо Духовне управління мусульман Криму, що перейшло на бік окупанта і офіційно стало російським, досі ж значиться в українському реєстрі. У ситуації розбиралися журналісти «Заману». Духовне управління мусульман Криму об'єднує переважну більшість мусульманських громад півострова. Так і було до анексії Криму Росією. Майже рік муфтій Емір Алі Аблаєв балансував між Меджлісом та окупантами, але 2015-го остаточно перейшов на бік Москви. Офіційно тамтешній муфтіят перереєструвався під назвою «Духовне управління мусульман Криму із Севастополя» за російським законодавством. Торік Рада улемів вирішила створити незалежний муфтіят на материку. Есть определенные бюрократические процедуры в стране, которые никто не отменял. Эти бюрократические процедуры должны пройти в рамках законодательного поля Украины. Муфтият будет зарегистрирован, существует уже совет алемов, те люди, которые должны заниматься исламом, те люди, которые должны заниматься хаджем, в том числе те люди, которые будут заниматься уммой мусульманской, которая есть во всей Украине, в том числе и Крым, это тоже часть Украины. Эти люди будут этим заниматься, я надеюсь, а не те люди, которые сейчас легли под российского агрессора. Обраний на материку муфті мусульман Криму Айдер Рустамов вважає, що перереєстрація – це лише питання часу. Кримський думк з моменту співпраці з Росією, на його думку, втратив моральне право представляти інтереси мусульман Криму. Мы работаем, то есть фактически мы уже существуем. А юридическая регистрация – это все естественный процесс. Там был ряд замечаний, которые мы сейчас будем устранять. Коли постало питання офіційної реєстрації нового муфтіята на материку, виявилося, що російсько-кримський думк та його очільники досі на папері представляють кримських мусульман в Україні. В украинском правовом поле она как бы не приостановила свою деятельность. Мы считаем, что Крым – это Украина, и, следовательно, в нашем украинском правовом поле все эти организации действуют. Приостановить это нужно видеть устав этой организации, в соответствии, приостанавливается действие в соответствии с уставом. Это кто-то должен обратиться, кто-то должен, так сказать, подать заявление, что вот она действительно не действует. И опять же, это должен решать суд. Это очень долгая процедура. Одночасно в Держреєстрі не може бути двох організацій з однією назвою, кажуть у Мінкульті. Скасувати реєстрацію проросійського думку можна через суд або за ініціативою Еміра Алі Аблаєва, який вважає себе муфтієм мусульман Криму. Ми звернулися за коментарем до його представників. Заступник Айдер Ісмаїлов на наші повідомлення у соцмережах не відповів. Представник прес-центру СМС прочитала, проте проігнорувала. Кримські татари, що відновлюють мусульманські громади на материку, наполягають. Назва муфтіяту має залишатися тою, що була в Криму, аби ні в кого не було сумнівів в існуванні єдиної громади. Лідія Полянська, Ельдар Ісматов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Перший політ нового літака Ан-132Д пройшов успішно. Піднявшись у небо в аеропорту Святошино, багатоцільовий транспортник майже за 2 години приземлився на аеродромі Святошино. Це перший літак, виготовлений без російських комплектуючих. Саудівська Аравія таких вже замовила 80. Розгін, розвороти назад. Демонстраційний Ан-132Д перевіряє ходову, тільки потім злітає.
Новий український транспортник йде в небо в супроводі Ан-178. З аеропорту в Святошино 132-й відправився на аеродром Гостомель. Замість запланованих 30 хвилин провів в повітрі майже 2 години. Ні дощ, ні вітер не стали на заваді успішному приземленню. Трудности были, но мы с ними справились. На землі пілотів зустрічає президент Петро Порошенко. Другою батьківщиною нашого новонародженого літака стане Саудівська Аравія. Це королівство, яке зможе спільно з нами побудувати свою будівну промисловість. І цей літак символізує міцну основу україно-саудівської дружби та партнерства. Це перший літак, зроблений без російських комплектуючих. Він призначений для польотів на близько- та середньомагістральних маршрутах. Зможе розвивати крейсерську швидкість в 500 км за годину. Він може перевезти більше 9 тонн найрізноманітніших вантажів. Этот самолет обладает большим запасом мощности и хорошей механизацией крыла. Он предназначен для выполнения специальных полетов в условиях жары и высокогорья. Разом з українським екіпажем новий літак випробував і пілот Саудовської Аравії. Польотом залишився задоволений. Літак поводився чудово. У мене вже є досвід пілотування військово-транспортних літаків. Це був перший невеликий політ. Ми перевіряли аеродинаміку, в подальшому відпрацюємо інші характеристики. У лютому Україна уклала договір з Саудівською Аравією на виробництво 80 таких літаків. Ми реалізуємо, згідно контракту з нашими партнерами Саудівської Аравії, перший літак-демонстратор, який ми маємо в травні місяці продемонструвати в Саудівській Аравії. Після цього, паралельно з цим, ми проводимо роботи по підписанню контрактів на виготовлення серійних літаків на виробничих потужностях в Києві і в Саудівській Аравії. Попереду півроку випробувальних польотів і тільки потім серійне виробництво. Роман Спірідонов, Асан Амінов, Заман, АТР. Знедолені, нездоланні. Збірку історії про переселенців з Донбасу та окупованого Криму презентували у Києві. Це розповіді людей, які вимушені були залишити свій дім і почати нове життя. Книгу презентував Інститут демократії імені Пилипа Орлика. Збірка про нездолених переселенців нараховує 16 нарисів. Серед них історія Лірани Хайбулаєвої. Дивлячись на цю тендітну жінку, важко уявити, що вона пережила. У 2016 році з однією валізою приїхала в Київ і одразу взялась до роботи. Відкрила власну чебуречну на Оболоні. Люди приходили, мабуть, кожного разу не тільки за чебуреком, а вони мені так одразу казали, що тут у вас Кримом пахне, і приходили, не знаю, прочитати з мене файли якісь, що підзарядитися, і я якось хотіла все ж таки в них закласти, що окупація Криму, деокупація Криму станеться, Крим – це Україна, і ми обов'язково повернемося. Виявилося, що приїзд з Криму – не остання проблема переселенки. Чебуречна стала неконкурентно спроможною. Ліране частувала українців смаженим тістом з м'ясом трохи більше, ніж півроку. Там началось строительство очень большого торгового центра, и трафики людей изменились, а в бизнесе с фастфудом трафик людей, когда ты стоишь уже в 50 метрах от массового потока людей, уже бизнес, выручка падает на 15-30%, а это ощутимо для малого бизнеса. Історії здебільшого писали теж переселенці. Авторка нарису про Ліране вирішила взяти участь у написанні цього видання, аби історія кримсько-татарських переселенців не залишилася без уваги. Нарис я чітко для себе розуміла, що це буде історія кримсько-татарського переселенця. Через життєвий шлях Ліране я хотіла показати, в якому скрутному становищі нині знаходяться кримські татари. Чомусь так склалося, що за історію свого існування кримські татари щоразу стикаються з якимось неймовірними складнощами, так само, як і зараз. А Ліране – це живий доказ того, що кримські татари, попри все, вони не забувають, якого вони роду, вони не забувають, де їхня батьківщина, і вони завжди знають, де вони будуть врешті-решт жити і процвітати. Це вже друга збірка історій, що спростовує міф про знедолених і скривджених переселенців.
1–1,5% матеріалів присвячено проблемам переселенців. І коли ми говоримо, що таких матеріалів мало, то ми маємо на увазі і те, що якщо ці матеріали і є, то вони, на жаль, здебільшого інформаційні, немає таких глибоких аналітичних матеріалів, немає глибоких проблемних матеріалів, також відсутні журналістські розслідування. Понад 30 розповідей переселенців вже доступні українському читачеві у 2 збірниках. Ініціатори проєкту найближчим часом планують випуск наступного альманаху. Єлизавета Цереградська, Ідем Емінов, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Муслімом Умеровим за 45 хвилин. На ефір продовжує програма «Бугун». Сергій Щербина та Ірина Ромалійська говоритимуть з екс-депутатом Державної думи Росії Іллею Пономарьовим про справу вбитого Дениса Вороненкова. Будьте з АТР. Гарних вихідних.